На Черкащині під час контрольної закупки поліцейські затримали чоловіка, який в обхід закону збував вогнепальну зброю. Піймали його на гарячому під час продажу пістолета-кулемету з магазинами та набоями до нього. Зловмисники одразу оголосили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Санкція оголошеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років.